Доброго вечора, 19 година. В ефірі каналу «Поділля Центр». Підсумковий випуск новин п'ятниці, 21 червня. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Сьогодні у випуску про такі події дня. Водії екстреної медицини сьогодні вранці мітингували під стінами Хмельницького будинку РАД. Учитель трудового навчання Шепетівської загальноосвітньої школи номер 8 сконструював і виготовив трек для автотрасового моделювання. Хмельничанка презентувала персональну виставку картин у Вінницькому художньому музеї. Більше 100 працівників екстреної медичної допомоги сьогодні вранці мітингували під стінами обласного будинку РАД. Водії вимагали підвищення зарплатні. В іншому випадку, кажуть, будуть звільнятися з 1 липня. День для такої публічної акції обрали не випадковий. Нині відбулося пленарне засідання 26-ї сесії обласної ради. Чи почули депутати водіїв, знає Катерина Шевчук. Мітинг розпочався о 9-й ранку на Хмельницькому майдані Незалежності. Водії швидкої з усіх районів Хмельниччини приїхали до обласного центру з вимогами підняти їм зарплатню, розповів учасник акції Віталій Килимник. На сьогоднішній день за 3,5 тисячі, я вважаю, і нас всі вважають, це в нас обща ініціатива наших всіх колег, водіїв області, районів, що треба більше зарплати, гідна. Перед початком пленарного засідання обласної ради водіїв запросили до сесійної зали. Питання підвищення заробітної плати депутати розглянули позачергово. Ми вимагаємо, щоб нам підняли заробітну плату, щоб люди зверталися, люди хотіли піти на роботу, щоб вони відчували, що це якась гідна робота. Щоб ми гордилися цією роботою, а не стидалися. Продемонструвати хочу вам зарплату. Наші зарплати, яку я отримав за місяць, без доплат, за ремонти, за частини нам предоставляють такі, як їм треба. Тут нормально все. Питання в тому тільки стоїть, що ми самі йдемо в яму, по-народному, і все розбираємо. Через низьку зарплатню водії масово розраховуються та виїжджають за кордон, зізнається головний лікар Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та катастрофи Олександр Терещук. Водії звернулись до обласної ради, до адміністрації з проханням збільшити зарплату за рахунок преміювання в розмірі 3 тисяч гривень. Значить, це, в принципі, не функція обласної ради, не функція місцевої влади. Це, так скажемо, по великому рахунку робота Кабміну і Міністерства охорони здоров'я. Депутати водіїв вислухали і проголосували за прийняття відповідного звернення до Верховної Ради. За 67 депутатів із зареєстрованих 69. Ми проголосували, створена комісія для того, щоб наблизити кошти з грудня, листопада ці, а потім на слідуючій на бюджетній сесії ми виділимо кошти, щоб закрити ті місяці ще. Тобто, але ви розумієте, що коштів в обласному бюджеті не так багато. Голова первинної профспілкової організації Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Алла Власова розповіла, кілька разів зверталася до голови Хмельницької облдержадміністрації, але відповіді так і не отримали. Написала звернення до голови Хмельницької обласної державної адміністрації Лозового. Вихідний документ 22 від 01.04.2019 року. Прийшов місяць. Відповіді нема. Є різні повноваження, в нас путаються, що в цій будівлі працює дві різних установи. Є обласна державна адміністрація, обласна рада. В обласну адміністрацію такі звернення поступали. До обласної ради таких звернень не було. Тобто, от воно сьогодні є, от сьогодні ми починаємо займатися вирішенням. Спрямувати додаткові гроші з обласного бюджету, аби дофінансувати зарплатню водіям швидких, так пропонує вирішити проблему голова Хмельницької обласної ради Михайло Загородний. Сьогодні шлях вирішення на цей короткий період може бути єдиний. Це наближення медичної субвенції з 4-го кварталу, а не цей квартал. Будемо пробувати зробити це, але на вересневій сесії. Проблему дофінансування можуть вирішити і на місцевому рівні, каже директор обласного департаменту охорони здоров'я Яків Цуглевич. Можна вирішувати, щоб не тільки область давала, тут і міста дотацію давали, і об'єднані територіальні громади. Сьогодні у нас є приклад, у нас є об'єднані громади, які дофінансовують сімейного лікаря і доплачують до 10 тисяч в місяць дунаївці. Якщо до 1 липня питання підняття зарплатні не вирішиться, водії швидких запевнили, що писатимуть колективну заяву на звільнення та їхатимуть мітингувати у Київ. Катерина Шевчук, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр». Більше про пікет водіїв швидких говоритимуть сьогодні у програмі «Тема дня». Гості студії – начальник департаменту охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач
та заступник головного лікаря Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Юрій Донюк. Дивіться програму дня одразу після цього випуску новин. 8 нових кандидатів у народні депутати від Хмельниччини сьогодні зареєстрували в Центральній виборчій комісії. Інформація оприлюднена на офіційному сайті ЦВК. За 188 виборчим округом як самовисуванець балотується чинний народний депутат Сергій Лабазюк. За 189 округом також як самовисуванці кандидати у народні депутати підприємець Василь Войцеховський та тимчасово непрацюючий Андрій Ратушнюк. Чинний народний депутат Роман Мацола, тимчасово непрацюючий Максим Павленко та Сергій Процюк як самовисуванці балотуються за 190 округом. Також як самовисуванці зареєстровані чинний народний депутат Віктор Бондар та генеральний директор підприємства Олександр Співак. Вони йдуть за 191 округом. Станом на 21 червня у Центральній виборчій комісії зареєстровано 23 кандидати у народні депутати від Хмельниччини. Учитель трудового навчання Шепетівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 8 Юрій Ящук самотужки сконструював і власноруч виготовив трек для автотрасового моделювання. Автотрасу встановили в шкільному коридорі, і школярі влаштовують там перегони моделей автівок, які самі виготовляють на гуртках. У шкільному коридорі учні щодня влаштовують перегони. Десятикласник Дмитро Гаврилюк каже, коли трек встановили, бажаючи взяти участь у таких перегонах, шикувалися в чергу. Кожна перерва, як старші тих, що були машинки, вже вміли включати цю трасу, приходили, гралися нею. Навіть вчителі приходили і пробували. Наприклад, дівчата також любили. Цю автотрасу для автотрасового моделювання у Шепетівській загальноосвітній школі номер 8 власноруч виготовив вчитель трудового навчання Юрій Ящук. Конструкція дуже складна. Якби конструкція була проста, то вона би стояла майбутньо в кожному місті, в кожній школі. На проєктування і виготовлення треку Юрій Ящук, каже, витратив рік часу. Гуртківці йому допомагали. На матеріали директор школи Олександр Курганський виділив 10 тисяч гривень, а трек такого розміру заводського виробництва коштує зараз понад 60 тисяч. За словами Юрія Ящука, подібний трек в нашій області є ще в Кам'янці-Подільському. Тут йдуть дорожки на трасі з мідної шини, на які подається електричний струм при допомозі пульта. А сама моделька, вона їздить і знімає електричний струм і передає на двигун. За рахунок цього вона рухається. Моделі машин та пульти до них гуртківці виготовляють самі. Юрій Ящук демонструє, як шматок деревини та ПЕТ-пляшку перетворити в корпус моделі для трекових перегонів. Далі складніша робота. Корпус обладнують всім необхідним, аби модель машинки могла їздити. Мирослав Виноградов паяє деталі. Каже, робить це добре. Мені подобається паяти деталі на пульт. За допомогою цього пульта можна скерувати машинку на правильний лад. Новачки технічних гуртків теж долучаються до роботи. Олексій Польовий перераховує, чого навчився. Кольоса, ось раму для машинки, щоб їздила. Керувати моделлю автівки на такій трасі не складно, каже десятикласник Дмитро Гаврилюк, та потренуватися треба. За його словами, на прямому відрізку слід збільшити швидкість на віражах, пригальмовувати, інакше машинка вилетить з траси. Тиждень і ви будете в неї більш-менш керувати. На базі 8-ї Шепетівської школи діють гуртки радіоелектронного конструювання, автомоделювання та автотрасового моделювання, якими керує після уроків Юрій Ящук. Зарплату як керівник трьох гуртків вчитель отримує від Шепетівського центру технічної творчості. Заступник директора школи Ольга Громик каже, у технічних гуртках була необхідність. Юрій Олександрович – це той вчитель-ентузіаст, в якого на заняття гуртка найбільше учнів. І тому, бачачи таку ініціативу, яку підтримує директор нашого закладу Ганський Олександр Олексійович, виникла потреба в створенні гуртків. Шепетівські гуртківці провели цього місяця перші змагання з автотрасового моделювання, на які приїздили школярі з Кам'янця-Подільського. Наступні обласні перегони відбудуться на базі 8-ї Шепетівської школи. Світлана Коробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Квіти, гарбузи та оголені жіночі тіла – все це на картинах художниці Лідії Мельничук. Персональну виставку «Колорит» хмельничанка презентувала в Вінницькому художньому музеї. Каже, її роботи – це поєднання традиційних форм із сучасними тенденціями. Квіти у вазах та в глечиках, гарбузи, груші та яблука. Художниця з міста Хмельницький Лідія Мельничук каже, на картинах зображує звичні речі в сучасному виконанні. Я хотіла показати, що Україна і українське – це не архаїка, це модно, стильно. Що наші, саме наші традиційні речі
можуть виглядати сучасно і модно, і гарно вписуватися в інтер'єр сучасної квартири. Лідія Мельничук навчалася в Хмельницькому національному університеті. За спеціальністю жінка-дизайнер інтер'єрів. Втім, каже, заробляє на життя живописом. Експозиція «Колорит» – це сьома персональна виставка художниці. Серед 50 картин, створених у техніці олійного та акварельного живопису, особливим називає це полотно. Це пінки, і мені здається, що вона саме краще показує те, що я хотіла показати цією виставкою. Тобто це поєднання сучасних тенденцій і традиційних форм. Окрім квітів, на картинах художниці предмети побуту, стародавній посуд. Все в яскравих тонах та в сучасному виконанні, говорить майстриня. Є кілька картин у стилі ню. Відвідувачка виставки Валентина говорить, живопис подобається, хоча вдома в неї жодної картини. Мені подобається ходити на виставки, мені подобається дивитися на другі, на таланти людей, які, наприклад, я малювати не вмію, але дуже завжди привітаю творчість інших людей. Ви знаєте, що мені сподобалося? Ви навіть не повірите. Оця Марічка. Що таке Марічка? Це символ. І якщо вона це відобразила і в ній є, живе Україна, живе Буковина, живе Лемківщина, живе Галичина. Роботи хмельницької художниці у Вінницькому художньому музеї можна побачити до 15 липня. Наталя Колодій, Володимир Черніков, новини Поділля Центр. Два екіпажі авіамоделістів Хмельниччини стали переможцями всеукраїнських змагань учнівської молоді з авіамодельного спорту в Києві. Змагалися учасники з кордовими моделями літаків та інших повітряних суден 5 класів. Повідомляє керівник авіамодельного гуртка Хмельницького обласного палацу творчості дітей та юнацтва Геннадій Соколов. Екіпаж кам'янець-подільських авіамоделістів у перегонах моделей літаків з об'ємом двигуна 1,5 кубічних сантиметри стали переможцями. У складі екіпажу виступали пілот Катерина Мазур і механік Олександр Станиця. Хмельничани – пілот Андрій Міровіцький та механік Володимир Гвоздіков були першими в перегонах моделей літаків з об'ємом двигунів 2,5 кубічних сантиметри. Їхня модель літака найшвидше подолала дистанцію в 100 кіл та перемогла в фіналі. За словами Геннадія Соколова, за підсумками всеукраїнських змагань, юнаки тепер кандидати в збірну команду України на участь у чемпіонаті Європи в Болгарії в липні цього року. Хмельничанин Богдан Козлов виборов бронзу на чемпіонаті України з веслування на байдарках та каної і став третім на дистанції 500 метрів. Змагання відбувалися в місті Дніпро. Хмельницьку область представляли 8 спортсменів. Про це повідомив президент Федерації веслування на байдарках і каної Хмельницької області Віктор Флерчук. За його словами, за підсумками чемпіонату буде сформована збірна України, яка поїде на чемпіонат світу. Там будуть розігруватися ліцензії для участі в Олімпійських іграх 2020 року у Токіо. Хмельницький загальноміський проєкт оздоровчих руханок «Фітнес-Сіті» перенесли з 10 на 8 годину ранку. Зміна часу відбулася в зв'язку зі спекою. Місце тренувань незмінне – Хмельницький стадіон «Поділля». Про це повідомила заступник начальника міського управління молоді та спорту Наталія Томусяк. Ми переносимо на 8 ранку для того, щоб зробити неможливим, якісь там, знаєте, там, ну, коли така спека, щоб, не дай Бог, комусь не стало погано. Тому ми за здоровий спосіб життя, для того, щоб більше людей приходило. Отже, з цієї суботи ми змінюємо час, і «Фітнес-Сіті» буде відбуватися на 8 ранку, так само на спортивному комплексі «Поділля» і так само щосуботи. Цього разу в нас в рамках проведення «Фітнес-Сіті» буде презентація сальси. Це така буде танцювальна, така сама руханка з елементами танцю. Наталія Томисяк додає, проєкт оздоровчих руханок «Фітнес-Сіті» триватиме до 31 серпня. «Фітнес-Сіті» буде тривати до 31 серпня. І потім буде відбуватися голосування за найкращих тренерів. Відповідно, найкращий тренер, який набере найбільшу кількість лайків, буде на День міста нагороджений як найкрутіший тренер міста Хмельницького по програмі «Фітнес-тренувань». Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 20:30, тож до зустрічі!